Найбільше мене здивала певна частина колишньої партії регіонів або так званого опоблоку, які не просто побоялись сказати, що Путін це, можна кажучи, тварюка, да, і Росія агресор, і Крим це Україна, бо три роки назад це виглядало ніби серйозна позиція. Зараз це абсолютно очевидні речі. Більш важливо було стати на захист свого міста, країни, приймати рішення, не поїхати з України. Тому от певна частина депутатів колишніх партій регіонів, вілко для мене показовий, значить, це для мене приємна, як несподіванка.